потребуємо стипендії. Це не привілей, це не корисний бонус, як це вважає Міністерство освіти, а це є реальна потреба. В умовах економічної кризи в Україні, в умовах, коли багато сімей не можуть заплатити за комунальні послуги, в умовах, коли вони повинні відмовлятись іноді від навчання своєї дитини у Києві або в обласному центрі, в університеті, це дійсно знижує доступність вищої освіти. Стипендія – право, а не привілей! Стипендія – право, а не привілей! Стипендія – право! От зараз дуже багато людей кажуть, що от ми платимо податки на стипендії, а чому ми маємо платити вам податки? Але по суті вони віддають таким чином. Тобто, якщо вони колись навчалися, за них теж хтось платив податки. Студентам натомість йти на роботу, то це зовсім не варіант, як на мене. І ми вважаємо, що студенти не мають працювати та вчитися. Як ви ставитесь до соціалізму? Це дуже, я не буду відповідати на це питання. І ви сказали, що стипендії дають двом третям. І тут тільки що мені говорите, що чоловік не отримує пітьорок. А зараз получає... дають дві треті, а не відміняють дві треті. Ви самі сьогодні. 3% академічних і 7% соціальних. Вчитися на пітьорки. Ну, а я не могу учиться на пятерке, если я трачу время на учебу. У нас втрата інвестицій від виводу грошей за кордон 5 мільярдів на рік, 5 мільярдів доларів. Лише недоотриманих інвестицій, з них мільярд недоотриманого податку. Це сума, яка б покрила б бюджет по освіті. Хай оплачує еліта, медицину і освіту! Хай оплачує еліта, медицину і освіту! Хай оплачує еліта! Медицину і освіту!